президент звертається до Верховної Ради, що так і так просимо ніби як надзвичайний стан. Але ще два дні дається на розгляд. Щоб цього не було, наперед сказати, що Верховна Рада проти оголошення надзвичайного стану. Ви підтримуєте це? Третє. Це підготовити рішення, що в зв'язку з тим, що в 2010 році в неконституційний спосіб було зґвалтовано Конституцію Конституційним судом, причому це повністю поза правовими рамками, повернутися до цього питання і повернутися назад до Конституції 2004 року. Це як перший етап. Він дозволяє зняти частину повноважень із президента і фактично балансує владу, при цьому можливо після цього відставка уряду. Причому легітимно відставка уряду. Було запропоновано звернутися до ряду депутатів регіоналів, які, ну це Косовське бере на себе, я так зрозумів, які вже готові, тому що розуміють ситуацію, яка склалася, вийти з фракції партії регіонів. Ну і зараз ведеться дискусія, як назвати фракцію. Така робоча назва «За гідність». Досить непогана назва, як на мене. І думаю, що дай Бог, щоб це було зроблено. Я запропонував оголосити, що цього недостатньо, треба створити робочу групу, яка напрацьовує ті зміни до Конституції, які необхідно, щоб вона працювала. Оце, яка в 2004 році було. І я сказав, що ці речі мусять бути схвалені Майданом. Тобто люди мають повірити в те, що це є вихід із становища. Тому що в нас є недовіра до влади як такої. Цю недовіру треба зняти в декілька етапів. Оце ті етапи, які пропонується робити. Завтра, швидше всього, що буде таке напівзакрите засідання, де мають всі вигоритися і сказати один одному якісь неприємні речі. Тому що парламентаризм практично вмер. І це дуже не подобається депутатам, більшість з яких, в принципі, адекватні люди. Тому я вас дуже прошу. Ви знаєте, що таке армія? Армія, взагалі кажучи, це та озброєна частина людей, які постійно на готовності. Вони не воюють. Але вони не дають можливості воювати іншим і бити мирних людей. Ви зараз армія. Ви зараз якраз не даєте можливості бити мирних людей. Я вас дуже прошу. Протримайтесь. Мені інколи буває соромно, тому що я з вами не ночую. Але ночує мій брат і ночує мій зять. І вони мене просили, якщо можеш, працюй там. Тому я вам обіцяю, що я там буду працювати так, як потрібно. І максимально доносити оцей дух Майдану. Дякую вам. Слава Україні! Дякуємо. Ну, ви бачите, що процеси там непрості. Зрештою, сподіватися на щось хороше від цієї Верховної Ради важко. От, мабуть, треба перезавантаження, хоча питання зараз не в виборах. Не настільки важливо це є, хоча вихід, мабуть, в цьому також є. Але люди тут в основному, практично всі, зібралися покласти край і здійснити цей народний трибунал по відношенню до тих злочинців, які здійняли руку на наших громадян, на наших дітей. Правильно ж? Ну, шановні друзі, знаєте, оце запитав хлопців, як називається гурт, який позаду мене. А вони кажуть, це рок-н-рол на Майдані. Ну, я вам що скажу, що коли на такому рішучому, мирному Майдані ще й рок-н-рол є,
Значить, це теж добре. Значить, він живий. Значить, він живе. Отже, хай нас гріє рок-н-рол на Майдані. Добрий вечір, люди добрі. Дякуємо вам, що ви тут. Дякуємо вам, що ми тут з вами. Що нас об'єднує? Це любов. Любов до України. Любов до свободи. Любов до тих людей, що зібрались тут. Оце справді. А зараз у нас новини. Хай нам сьогодні трошечки поможе. Рок-н-рол і його зірки. Наш перший кавер. Добрий вечір всім, хто з нами. З вами Аня. І у нас випуск новин від Спільного бачення, Спільно ТВ. Отже, перед тим, як я розповім, що у нас нового з'явилося, є оголошення. Завтра о 9:30 з Бесарабської площі у Києві стартує автопробіг власника автомобілів з європейськими прапорами, які вони принесуть з собою, куплять за свої гроші, стартують до прикордонних пунктів з Росією. Отже, до всіх прикордонних пунктів з Росією стартує автопробіг з європейськими прапорами. Тож, якщо бажаєте долучитися, будь ласка, збір на 9 годину на Бесарабській площі і о 9:30 вирушаємо. А тепер, що у нас нового на цю годину? З майданного життя. Сьогодні активісти Майдану провели акцію перед представництвом Євросоюзу в Україні. Активісти закликали Євросоюз відкрити двері для кожного українця і максимально спростити візовий режим. Також сьогодні громадянський сектор Майдану разом зі студентами обійшли посольства Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, назбирали прапорів і встановили ці прапори на нашій ялинці, на йолці. Тепер у нас така євро-йолка на Майдані. Сьогодні пройшли акції на підтримку Майдану у кількох містах України. Взагалі це відбувається в багатьох містах України, такі акції. Бровари Майдан щодня, наприклад, збирає допомогу для протестів у столиці та інформує броварчан про події, які відбуваються. Також громадяни міста Рівного вийшли сьогодні на мітинг проти влади, а активісти Євромайдану в Одесі взагалі склали гімн. Рефрен гімну «Україну і Одесу ми не здадим». Євромайдан в Одесі збирається щодня біля Дюка на Приморському бульварі. З політичного життя, ви знаєте, що відбулися у нас довибори по 5 округах. Делегація ПАРЕ відзначила порушення на виборах. Також Комітет виборців України повідомляє, що повторні вибори до Верховної Ради по 5 округах не відповідають принципам та стандартам демократичних виборів. Опозиція оскаржує результати виборів у суді, але Центр виборчком поки що на скарги не реагує. Завтра, 17 грудня, завтра відбудеться у Москві міждержавна комісія України та Росії. Вважається, що влада має намір підписати у Кремлі нові газові домовленості. Є побоювання, що, як, наприклад, Віктор Пинзеник заявив, що влада може здати ГТС в обмін на знижку на газ. Що стосується будь-яких угод щодо вступу або щодо вступу до Митного Союзу, Міністерство закордонних справ України заявило, що цього не планується. Принаймні завтра про це мова не йтиме. Далі, сьогодні президент звільнив 23 голови районних держадміністрацій та голову Печерської райдержадміністрації у Києві. Розпорядження про це з'явилися на офіційному сайті президента України. Тож, схоже на те, що влада прагне укріпити свої позиції і через це змінює на місцях людей. Києвом почав керувати Голубченко, це заступник Попова, якого звільнили.
відсторонили від обов'язків за розгін Майдану. Що стосується пана Клюєва, якого опозиція вважає одним з винуватців розгону Майдану, то він себе таким винним не вважає. Він заявив, що готовий прийти до Генпрокуратури, дати свідчення про це. На зборах партії регіонів Клюєва зустріли оплесками, про розгін Майдану в нього не питали. До Генпрокуратури викликають активістів Майдану по всій Україні. Зокрема, викликали на допит журналіста Мустафу Найєма. Його просять дати свідчення про події, які відбувалися, так звані про розгін Майдану. Також, що стосується антимайдану на Маріїнському парку, це так званий антимайдан, тобто мітинг на підтримку партії регіонів, на підтримку президента Януковича. Туди досі підвозять людей. Сьогодні там було близько тисячі осіб. І я хочу сказати, що до нас підходили кілька людей звідти. На жаль, вони не схотіли спілкуватися на камеру, не хотіли показувати своє обличчя. Вони розповіли, що їх туди привезли, ну, фактично силоміць, тобто їх змусили під загрозою звільнення приїхати, але вони підтримують Майдан. І мені розповіли, що багато людей звідти насправді приходили сюди, на Майдан з Маріїнського парку, щоб, тому що вони підтримують ті ідеї, які тут на Майдані. Тобто вони за євроінтеграцію, вони проти теперішньої влади, але, на жаль, змушені бути там. Деякі з них обіцяли, що приїдуть сюди найближчим часом, вже сюди, безпосередньо на Майдан. Також деякі з людей просили надати гроші на дорогу, і спільне бачення в цьому дещо допомогло. Також з новин сьогоднішніх, що можна ще розповісти, російське телебачення, Дмитрий Кисельов, славнозвісний, вчора знову в «Вєстях неділі» розповідав про Майдан. Звичайно, це Україна, одна з найголовніших тем, найголовніший сюжет. І він назвав, що на Майдані це смрадний табір, і який символізує розруху у головах. Дуже багато про це йшлося, ну завжди ми знаємо, наскільки нагнітає події російське телебачення, тож вчора не стало винятком. До речі, цікаво було, що Кисельов вчора перед сюжетом про Україну подякував українським глядачам, подякував за те, що українці виявили помилки у сюжеті, який був про український Майдан напередодні, тобто тиждень тому. Нагадаю, тоді йшлося, тоді Кисельов перекрутив факти, він розповів, що розгін Майдану, коли побили студентів, це було після того, після подій на Банковій, коли там були заворушення. Тобто він говорив, що от білорусин студентів після цього кинули от на поталу Беркуту. Насправді ми знаємо, що події відбувалися навпаки. І от вчора Кисельов зазначив, що подякував, що, ну, вибачте, схибили, помилки були, але зазначив, що, ну, типу, це все одно не змінює того, що відбувається, цього безладу, що відбувається на Майдані. Ну, тобто, вибачатися можна по-різному, як виявилося. Навіть так, що це не схоже на вибачення. Щодо світової підтримки, окрім Росії, мітинги на підтримку Майдану тривають по всьому світу. Більше 400 людей мітингували у Барселоні. Учасники збирали підписи зі зверненням до іспанського уряду та вимогами запровадити санкції до уряду України та президента Януковича, а також вимагали заморозити рахунки для посадовців українських та заборонити їм в'їзд до Іспанії. Також прийшов черговий Євромайдан сьогодні у Парижі. У Великобританії Євромайдан пройшов у місті Нотінгем.
у Німеччині місто Трир з Євромайданом. І також триває акція на підтримку Євромайдану у Тбілісі. Акція також відбулася у Торонто. Нагадаю, вчора кілька акцій на підтримку Євромайдану відбулося у Парижі, Відні, Барселоні та Лісабоні, а також у Вашингтоні, Нью-Йорку та Чикаго. Тобто українці по всьому світу, не лише українці, але й ті, хто їх співчуває, влаштовують акції на підтримку Євромайдану. Це основні новини наразі. Чекайте наступного випуску о 10-й годині вечора. Залишайтеся з нами. Дякую за увагу. Я бажаю, щоб доля смикалась всім, хто тепло свого серця не став ховати і зігрів когось. А перед усім я бажаю, бо знаю, чого бажати. Я бажаю, я чекаю, я кохаю, я живу. Хардзона, зроби якість 240p, має перестанути виснути. Тому що у нас все нормально працює. Дуже багато нарікань на те, що ми або не помічаємо, або не хочемо відповідати на запитання. Якщо ви хочете отримати відповідь на своє запитання, пишіть мені в лічку, зараз я скину посилання. Заклинеться кров'ю, я не знаю, як втримати час у піс, але можна зігріти його любов. Я кохаю, я бажаю, я чекаю. Я живу, я чекаю, я кохаю, я чекаю, я живу. Дякуємо. Трошечки, да. Дякуємо вам. Сили вам, наслади і любові. Щастя, Україна! Слава Україні! Дякуємо за гарні пісні. Бачите, народжуються. Прямо тут, можна сказати. Шановні друзі, ми зараз продовжимо. Єдине, нам телефонують час від часу. Я дуже прошу, щоб знову з 20, 30, 50 чоловік організувалися і гарно, рішуче і мирно спрямували свою ходу або ж через метро, або пішки до Центральної виборчої комісії. Можливо, шкодуйте ноги, ви пересядете на лінію, ну, кияни знають як, в принципі, не кияни, зрозуміють, метро Печерська, там треба ще трішки до ЦВК підійти, а потім вже зі всіма разом повернетесь сюди, і ми будемо підводити підсумки дня. Домовилися? Давайте, будь ласка, хто там знову такий свідомо, який зразу відчуває, що потрібно робити біля намету білого, піднімає руку, хто готовий вже йти, і до нього приєднується добрих 2-3 десятка, і ви вирушаєте до ЦВК. Так, будь ласка, хто там? Підійдіть, будь ласка. От уже скромно підняла людина руку, будь ласка, приєднуйтесь до нього. А ми аплодуємо всім тим, хто почув мене. Гарно самоорганізувалися і спрямувалися до Центральної виборчої комісії. Дякуємо. Шановні друзі, так, щоб це чіткіше було зрозуміло, насправді ми не зумисно це робимо, це технічна необхідність. Нам треба буквально 3-5 хвилин для повного перезавантаження пульту звукового і перезарядки, тому, будь ласка, поки що поспілкуйтеся, потелефонуйте до батьків, діти, одним словом, до родичів, що з вами все гаразд, що ви тут і що все добре. В нас технічна мовчанка на сцені.
зараз це не будемо мовчати деякий час. Можемо з вами поспілкуватися, ще раз повторюю, якщо ви хочете щось запитати, пишіть мені, будь ласка, в лічку, я скину посилання на свою сторінку. Всім привіт, це Анатолій. Якщо у когось підвисається, точно не проблема у нас. Це, можливо, проблема чи з дровами у вас, чи, ну, не знаю, чимось, щось в налаштуваннях компа. Осмір, дякую за підтримку. Ось. Добрий вечір, Кристіна, три сімки. Давайте якомога менше згадувати про кисіля. Тобто кисільова. Яка різниця? Ну, у людини така робота, він її виконує, я вважаю, непогано. Богдан Спитько. Зараз я вам дуже часто просив номер Руслана, зараз в чаті напишу. Один-один. О, вже все працює. Ви так потихеньку почали брудити, ходити, шукати. Я вам скажу, що на сцені ялиночка вже у нас оформилася, так? Я так думаю, що доведеться нам цю ялку тут. Мене постійно запитують, скільки людей на Майдані. Ну, відверто кажучи, не дуже багато, але скільки саме, я точно сказати не можу. На Майдані містечко стало справжнім кварталом в центрі міста Києва, тобто воно дуже розрослося, і скільки людей на території на Майдані містечко оцінити нереально просто. Мабуть, це, мабуть, можливо. Я буду дещо відходити. Щось в мене є підозри, не запитуючи, виходячи з розвитку подій, що нам все ж таки тут ялинка пригодиться, правильно? Добре, це ми почули, передамо. Ну, поки ви так збираєтеся, у нас є гарний наш каскар, який вам трішки підніме настрій і розкаже невеличку бувальщину казку. Як ви на це дивитесь? Сашко Лірник, та оце вже люди його знають. Трастер 1, 2, 3, 4, 5. Сашко, запитуєш, навіщо тобі знають номер? Ну, справа в тому, що Руслані можна на номер телефону написати якусь смс-ку. Вона, в принципі, вібриково їх зачитує. Я розумію, реально всі вона зачитати їх не може, але дуже часто зачитує. Але це буває тільки вночі. Вона взагалі розпочинає виходить на сцену о 12-й ночі. Хороший знак. Тому що якраз наближається Різдво, Новий рік, свята і таке благосний настрій. І я от стою на цій сцені, мені дуже приємно вас бачити. Я відчуваю себе разом з вами одним народом. Маю велику честь виступати перед вами. І от скоро Миколай, ось уже на носі, так? І для вас, і для ваших діток вітання. Казка якраз новорічна, різдвяна, називається «Про різдвяного чорта».
4 роги і козацький рік. Світлана Петрова, ти запитуєш, так давно вже в Україні.